Всім привіт! З вами знову Іра. Давно вже не записувала ніякі відео. Я б то хоча б мала вдома бути пакувати чемодани, але так сталося, що ми поїхали. Не ми, я поїхала, свекруха і чоловікова баба поїхали в ці термальні джерела. Останнє відео я вже не пам'ятаю, коли я знімала, дуже давно було, тому що взагалі останнє відео, яке я закидала, це було зняте ще перед поїздкою в Україну. В Україні я ще ділилася в'язаними речами, потім, коли ми приїхали, коли я повернулася назад в Стамбул, то я приїхала не сама, а з невісткою, з Юлею. Я буду казати Юля, ви будете знати, що це наша невістка. Юля пробула в Стамбулі десь майже 3 тижні, трошки менше, ніж 3 тижні. За ці 3 тижні я назнімала багато коротеньких відео, де ми були, тому що в'язати не було часу, ми майже кожен день десь гуляли. Десь зараз, мабуть, мене побачить свекруха з бабою, вони там сидять на балконі, чай п'ють. Знімали кожен день коротенькі відео, де ми були, але якби я не була така лінива, махають. Якби я не була така лінива, знаєте, то я б його змонтувала, і в мене було б ще одне відео, яке закинуть на канал. Але, не знаю, якось ні часу, ні бажання, нічого немає. Ось ми зараз на цих термальних джерелах, я вже думаю, Іра, май совість, іди щось запиши, зроби добре діло. Іду зараз десь притулюся в якомусь тихому куточку, якщо знайду, і розкажу вам, покажу. Нема що сильно показувати, що я там в'язала. Поки була Юля, до речі, я зв'язала для тітки своєї одні шкарпетки, і потім ще дов'язала одну шкарпетку для баби. Тому що мама почала зимою ще, зв'язала одну шкарпетку, я тоді її вчила в'язати. Вона зв'язала одну шкарпетку, а другу без мене вже вона полінувалася в'язати. І передала мені естафету, щоб я закінчила вже ту пару. Ми, до речі, їздили в село до баби там на 3 дні. То я там в баби в селі позакінчувала ті шкарпетки. Покажу вам зараз красивий краєвид. Навіть настроїла я цю палку, що чоловік мені купив ці відео знімати, бо то раніше щось в мене не дуже виходило. Я клацала, воно через раз могла його налаштувати. Знаєте, сонце світить, але воно не так гаряче, як в Стамбулі. В Стамбулі дуже висока вологість, і в Стамбулі взагалі дуже жарко, а тут хоч і сонце, але воно зовсім по-іншому відчувається. Так ось, дов'язала я тих 2 шкарпеток, і в мене з перших шкарпеток залишилося 45, зі 100 грам залишилось 45 грам. Знаєте, така гарна пряжа, тоненька, то я взяла їх в роботу, щоб не сумувати, ще одні шкарпетки якби зв'язати. І я ще пошила чохол для спиць. То це я йду зараз десь, якщо кажу, знайду місце, десь знайду зараз місце я посидіти, показати, як я пошила чохол. Я навіть знімала відео поетапно, як я його шила, але не знаю, нема там що показувати. Знаєте, я не така швачка, що робиш одні заміри, в кінці переробляєш по-другому. Чи в кінці 5 см в мене вийшло якби трохи лишніх по моїх замірах. Тому не знаю, не війде воно. Я хочу просто відео зняти, щоб взагалі нічого не монтувати. Бо з цим монтажом в мене воно дуже довго займає, і я кажу, це все ліпити до кучі, сохранять. Коротше, не для мене такі зйомки. Так, зараз може ще вам покажу щось таке кусочок красивого.
А ще я зробила собі, ми з невісткою їздили на європейську частину Стамбула, то там я купила, знаєте, такі ніби як кулончики, натуральні камінчики і зробила собі маркерочки. Так, ще покажу трошки. Ой. А, це мені чоловік казав не так, а треба... Ні, не туди. Треба джойстиком джойстиком треба повертати, а я ж не вмію, беру його насильно рукою повертаю, а воно ж не хоче повертатися. Це така зона, знаєте, де басейни виходять. Так, повертаю назад. О, повернулась помаленьку. Я не знаю, сонце світить, я себе не бачу навіть на камері, що там я показую. Так. Йдемо далі. То зробила ще собі красиві маркерочки. В хаті безлад страшніший. В мене просто чемодани я не спакувала. Я просто тільки, наприклад, там перебирала, чистила, наприклад, там якісь тумбочки чи шкафи. Я відкрила чемодан і все, що я хотіла би взяти, я його просто так насипом накладала в чемодан. Ну я вже бачу, що взяти хочеться більше, ніж дозволяють нам наші валізи і наші кілограми по вазі. Взагалі я планувала на ці вихідні пакувати валізи, але кажу, так як трапилась мені ще можливість приїхати сюди на ці термальні джерела, то я не могла відмовитися. До речі, я коли ми були останній раз зимою тут, то в мене якісь такі емоції на мене не йшли, знаєте. Я плакала, родичі не могли поняти, чого я плачу. Ну, по-перше, я плакала, бо мені тут так гарно, і тут так класно, і так спокійно, і так круто, що, я не знаю, воно якось, знаєте, емоційно трохи давить на емоції. І потім я подумала, що, напевно, я плакала через те, що всередині я, напевно, відчувала, що я тут останній раз приїхала. І я навіть не мала надії приїхати сюди цього року, бо я знала, що там їде чоловіка дядько з дружиною, з дітьми. Але так склалося, що вони були тільки декілька днів і ще й нам буде декілька днів. Ой, куди його повертати? Десь тут і качечки плавали, я бачила. Ну, поки нема. То кажу, я навіть не мала надії, бо думала, що це я плакала через останній раз, що я тут. Але були хибні мої відчуття. Так, щось я чим далі йду, тим менше тихих місць. Так, 8 хвилин, зараз я відчуваю, що телефон мені скаже, нема пам'яті, давай скорочу своє відео. Так, треба вже закруглятися. Не знаю, можете мені написати в коментарях, я навіть вибачаюсь, що я на минулі коментарі, навіть, якщо чесно, я нікому взагалі не відповідала, тільки просто я прочитала всі коментарі, поставила всім вподобайки, всі коментарі я побачила, але не відповідала, кажу, тому що була невістка в нас в гостях, і ці всі чемодани, і ці всі покупки, і подумати, що там треба ще докупити. Трохи вони займали багато часу, нікому не відписала. А цього разу, якщо у вас буде бажання, можете написати мені взагалі, а що ви в'яжете літом? Чи ви багато вже нав'язали? Чи в'яжете всякі... Там я рибу бачу! Ай! Так, зараз ждіть. Так, я не знаю, як показати. Дуже огромна здоровенна рибка там плаває, така біленька біля камінчика. Ай, ще одна, ось, десь тут. Ой, тепер взагалі камера втратила свою фокусовку. Так, треба навлаштовувати далі. Ой. Так, знайшла я місце, де притулитися. Закінчила з тими рибами, ніби вам треба ті риби. Так ось, напишіть мені, чи багато ви вже нав'язали літом і що ви в'язали?
Цікаво мені, що люди в'яжуть літом. Ну, у мене і так, кажу, через цей переїзд не сильно взагалі є час щось в'язати. Ой, не видно було, що не прилетів хлопець. Тут є ця така канатна, що спускатися дорожка. Так, зараз трошки нижче настрою. Добре, покажу ось з носочків, розкажу. Чохол оставлю на десерт. Чохол для моїх спиць. Ось з такої пряжі полосатенької я зв'язала шкарпетки для своєї тітки. Вони вже поїхали в Україну з невісткою нашою. Потім ось з такої пряжі, темно-такої бордової. В мене навіть немає ні відео, нічого показати, які для баби я в'язала. Але там були шкарпетки ось такої темно-бордової, а халява і носочок був із такої якоїсь такої молочної пряжі. Ну, я навіть забула зробити фотографії. І це ще, ну я не знаю, ну собі чи комусь там, можливо, ще комусь подарую, можливо, чоловіковій тітці, не знаю, кому вони будуть. У мене залишилось 2 ще таких малесеньких кусочка. Ну, їх на носочок не вистачить, тому я взяла, ось ще в мене є залишки з такої бордової. Це, кажу, такі кусок з бабиних шкарпеток, кусок з інших шкарпеток залишилось. Потім ось такі маркерочки я зробила. Я не знаю, це якісь натуральні камінчики, але що це за камінчики, я не знаю. Такі 2 я знайшла, не знаю, я купляла їх, як би сказати, по знижці, там, які були, таких і навибирала. Бо які за сумасшедші гроші купляти я не хотіла. Ну, ще в мене є один пустенький, якщо буду ще там ходити на тому базарі, то може ще один докуплю, щоб вже в мене це кілечко також чимось зайняти. Ось було 2 з таким золотим, якимось покраскою. Ось такі були. Перед тим я теж купляла ці камінчики, робила собі. Хотіла показати, полетів ще хтось там один. Робила, вже я такий набір собі робила, але коли я їхала в Україну, то я його подарувала мамі. Я думаю, я собі ще в Стамбулі цих по знижці камінчиків накупляю, зроблю ще, а у мами таких ну, красивих маркерів немає. Потім, ой. Що це один там заплутався? Такий зелененький, якийсь такий прозорий оранжево-жовтий, ось такий, не знаю, як сказати, теракотово-білий. Оцей мені дуже подобається. Знаєте, як ніби потріскане скло. І така якась голубенька така медалька, монетка. Ось такі маркери. Не скажу, що вони там зручні на кожен день користуватись ними. Це можливо, там, коли в'яжеш якусь там кофту і тобі треба на тросику там один маркерочок поставити, то це зручно. Так. А в іншому разі я з такими звичайними цими лампочками користуюся. Потім все, показую вам свого чохла. Раніше спиці мої, немає в мене відео, як я зберігала свої спиці, то був страх. Просто в пакетику в мене всі спиці були насипом там насипані, знаєте, і мені коли там треба якийсь номер, то я так брала за леску і так його видьоргувала, знаєте, щоб він оттуда якось висипався. Знов хтось летить. Махає хтось. Так, і ми помахаємо. І в мене така прийшла до мене ідея, що коли буду їхати в Канаду, то щоб зробити якогось нормального чохла для зберігання. Так ось, пошила я ось такий чохол. Довго я там виміряла ті розміри і так, і сяк, знаєте, і спиць ніби багато, немало спиць. І як його це все розмістити, і не було в мене тканини. Але я прийшла радитися до свекрухи і кажу, що хочу зробити там такого чохла. Кажу, що ви мені порадите? От яку тканину мені треба купити, чи як його, якимось фрізеліном його уплотнити, чи якимось синтапоном. В ітозі вона мені дала ось цю верхню тканину, знаєте, воно таке джинсова така тканина. Я думаю, зблизька понятно, що це така джинсова тканина.
Потім у неї ще був такий утеплювач, якийсь такий синтепон, знаєте, як ніби куртки можна шити і вставляти цей синтепон. І вона мені дала ще кусок цього синтепона, я вирізала собі. Ось вирізала собі такий квадратик. Закльопки оці також в свекрухи моєї є така, ну якась така машинка, знаєте, так нажимаєш рычагом і воно там приштамповує закльопки. То в мене навіть така, не така, ну, фабрична така закльопка ще й вийшла тут. Потім, ось такі в мене карманчики. Все вони щось літають і літають. Мене трохи збивають з толку. Ось такі карманчики я собі зробила. Тепер всі спиці в своїх ячейках. Є деякі ячейки, у яких по двоє навіть спиць. Тому що розділити все по одному, знаєте, то цей чохол буде скатерть-самобранка в декілька цих рулонів. Я думала, чи можливо якийсь такий зробити чохол ось так от закручувати, знаєте, якимось таким пеналом. О, ну можна було б і так якось зробити, знаєте, якимось таким рулоном і його там потім зробити на зав'язці. А я придумала зробити його ось такою ніби книжечкою. Да? Я зробила його на 3 відділа. Чому на 3? Тому що посередині... Де воно видно десь? Ось, наприклад, ось тут. Я ще сантиметрик... Ну, де воно? Не бачу. Ось тут. Я ось тут сантиметрик залишила, прострочила, знаєте, так, щоб ніби була така... Ну, я не знаю сказати. Ой, така об'ясняльниця. Погана об'ясняльниця, знаєте, як... Боже, як це ж воно в книжках називається, оця... Ну, просто мені вилетіло з голови. Неважливо, добре, неважливо. Скільки тут у мене карманчиків? Раз, два, три, 4. Четвертий в мене вийшов такий самий маленький карманчик, бо в мене є отакі мініки, які я купляла для в'язання рукава або для в'язання шкарпеток. І я вже бачу, що номер 3 у мене вже десь немає маленької спиці. А де вона? Ну, добре, що я її вчасно обнаружила, бо якби могла би ще загубити. Так, номер 3 я вже в'язала нею шкарпетки. Пробувала, в принципі, нормально мені вийшло в'язати ті шкарпетки. Я тут, звісно, сіла, може комусь під вікнами і тарахкачу. Так ось. Раз, два, три, 4, четвертий такий маленький. Зробила зверху ось тут таку закривачку, щоб верхні спиці там не випадали, коли чохол буде перехилятися. Так, ось в третьому карманчику, тут все в принципі однаково. Третій карманчик тільки в мене поділений на 2 частинки. Тут в одній частинці ось ці спиці на тросиках, а в одній частині спиці панчішні. Але проблема в тому, що вони випадають. Ось, коли чохол перевертається, вони випадають з цієї сторони, тому я взяла їх, зв'язала резинкою і запихнула ось туди так наверх. Щоб всі вони трималися докупи, тому що верхній ряд, наприклад, коли ну, все рівно вони соваються туди-сюди і трохи вони випадають. Ну, не знаю, як сказати, для мого користування буде вже так, як буде. Ось тут ще 2 таких в мене є відділення, теж маленьких, для гачків. У мене їх якби 2, їм якраз 2 відділення. Не знаю, можливо, колись буде більше гачків, то буде не дуже зручно. Але мені подобається. Ось ця тканина з середини, вона в мене була вдома, чоловік колись приносив, знаєте, така тканина на чоловічі сорочки. То я зробила з неї цю серединку, а наверх, кажу, мені дала свекруха, я прицепила туди таку закльопку. І вийшов у мене дуже непоганий саморобний чохол. Не скажу, що він маленький, ну, але зручний, не дуже і великий. Все. Всі мої новини. Більш показувати нема що. Так, ще одне, що я хотіла попросити вас в цьому відео. Дівчата, з якими я зустрічалася в Рівному, мої підписниці, то у них племінник, він служить в ЗСУ, і вони збирають гроші на машину, чи на ремонт машини, на машину.
І попросили дівчата, щоб я поділилася в себе в інстаграмі, якщо можу. І я, я хочу поділитися також і в Ютубі. Якщо ви бачите це відео, то я залишу посилання на монобанку дівчат, які збирають гроші, підписниць моїх, які збирають гроші на машину племіннику. Можливо, допоможемо скоріше назбирати ці гроші. І нехай, не знаю, нехай їх Бог береже, бо я не знаю, що сказати. Мені навіть про це думати дуже важко. Про цю війну і про хлопців, які там. Дуже багато людей, знайомих зараз захищають Україну, і хочеться якось їм максимально допомогти. Тому, якщо у вас є така можливість і бажання, то дуже прошу допомогти і швидше, іншалла, закриємо цей збір. Так, все. Не знаю, коли вийде наступне відео, бо кажу, це вже, напевно, буде з Канади. До Канади навряд чи я ще встигну щось записати. Можливо, раптом я ще встигну щось змонтувати і виставити відео, те, що я назнімала, поки наша невістка була в Стамбулі. То буде ще одне відео. А поки на цьому все. Дуже дякую вам за перегляди, за увагу. Всіх цілую, всім пока, бережіть себе.